Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Обіцяла поговорити про Польщу, про те, як вона веде боротьбу з російськими шпигунами, в тому числі. Там ми з вами говорили і про підпали, які відбувалися, і багато торгових центрів горіло в самій Варшаві. І вже є підозри, що це була російська диверсія. От, власне, про це будемо говорити, як Росія намагається посіяти ось цю паніку і цей хаос в Європі. З нами на зв'язку зараз Марек Сієрант, польський політолог та журналіст. Пане Марек, вітаю вас та слава Україні! Героям слава, добрий ранок. Доброго ранку. Розпочинаємо з новини про те, що в Польщі затримали місцевого мешканця та двох білорусів. Їх підозрюють у тому, що вони підготували на території Польщі диверсії та теракти. Про це повідомляє Агенція безпечества Вевнешнего. І група планувала скоїти серію підпалів в Гданську, Гдині та Марках за завданням російської розвідки. Нібито за це вони мали отримати по 10 тисяч доларів. Це вже не перша така історія, яка відбувається у Польщі, і таких підозр, так, їх стало більше після початку, звичайно, повномасштабного вторгнення. Що ви про це можете сказати? Наскільки це резонансна історія зараз справді у Польщі? Ну, це досить резонансна історія, тому що ми маємо багато підпалів різних об'єктів, торговельних складів, а навіть зелених зон, як ліси, як сміттєзвалища. Це веде просто ця вся подія, цикл подій, можна навіть так сказати, мають за межу дестабілізувати. Ну, Росія не приховує ворогів намірів. Я пригадую, що росіяни офіційно сказали, що за держави, які допомагають Україні, будуть покарані диверсійними діями на терені Євросоюзу і в тому числі на своїх стратегічних об'єктах. Ми вже бачимо, як це відбувається в Німеччині, в Великій Британії, там горять військові склади. Ну, то досить серйозна справа виглядає. А ще як до того долучити, а це все разом сплановано, я не сумніваюся, від події на польсько-білоруському кордоні, ну то вже маємо перелік. Просто Росія через соцмережу Telegram вербує неадекватних поляків. Ну просто, скажімо собі так, це просто криміналітет, який за гроші готовий підпалити власну країну. Ну, це зрадники, яких за гроші хочуть трошки заробити, ну і підпалять там. І ще творять, росіяни застосували таку, я би сказав, хитру штуку, саме, власне, в Телеграмі, де вербують людей натякають на те, давайте зробимо хепенінг, що буде горіти краще біля вашого середовища. Це така, знаєте, така боротьба за те, щоб зловити якнайбільш неадекватних людей, яких є якісь проблеми або фінансові, або просто натури психічні. І зробити просто нам тут ось великий хепенінг дестабілізації в Польщі. Це мета росіян і це покарання нас за те, що ми допомагаємо Україні, але навряд чи вони поміняють нашу політику. Всі розуміють, що нам це треба робити і ми це будемо робити. Це, я пригадую слова міністра Кошиняка-Камиша, міністра оборони, котрий перед польським парламентом чітко сказав, будемо це робити, робимо і будемо робити, поки Росія бомбить дитсадки, школи і мирні квартали. Просто це наш обов'язок, тому що ми культура Заходу і ми на такі речі не погоджуємося. Ну, а власне, от справді Росія, вона вишуковує людей, які мало заробляють, людей, яких легко підбурити на злочин, та вона плюс використовує радикально налаштованих людей. От у цьому випадку тут був місцевий мешканець, тобто поляк та двоє білорусів. Я чула і бачила, власне, ці оголошення, наприклад, є групи в телеграмах для українців, для білорусів, і там час від часу з'являються такі оголошення, мовляв, нічого робити не треба, просто будете дещо там відмічати і отримувати гроші. Тобто Росія шукає от серед
серед тих людей, які хочуть заробити, і вона ще й використовує цих людей серед мігрантів. І чи може зараз Варшава офіційно запровадити якісь перевірки мігрантів чи якісь обмеження для них? Чи говориться про це? Перевірки є вже на етапі, коли типу отримуєш візу чи часовий дозвіл на проживання і так далі. Я не знаю, як виглядає процедура, як зараз, щоб коли людина вже перебуває тут, перевіряти, і це можуть хіба тільки зробити спецслужби, але до того треба мати конкретні доводи на конкретну людину. Не можна просто дивитися, ось білоруси або українці, або, не знаю, марсіани, навіть в нас живуть, давайте будемо їх перевіряти, бо це підрозділова група. Ну, це реально натяк на расизм, чи шовінізм. Ну, не можна так робити. Ну, я думаю, служби будуть над цим працювати, але поки що законодавство не передбачає таких речей. Більш того, те, що ви сказали про те, що Росія це робить і в який спосіб вона це робить, це показує, що ми маємо діяти ще краще. Може, ми маємо визначити гроші, наша держава мала би визначити гроші трошки більше за те, що якогось здаш або зловиш, прощаємо тобі війни або даємо тобі гроші. Це в Польщі існує щось таке, як «свідок корони», такі поняття. І можна за те, що ти співпрацюєш з поліцією, зі спецслужбами, багато не постраждати за сильно від феміди. І може це треба використати, ці всі інструменти. Но поки що дивимося, як це виглядає. Ну, звісно, боротьба йде, бо я знаю, що від людей, з якими я спілкуюся, спецслужби є поставлені. Є відновлення локальних мереж агенції і розвідки, і агенції внутрішньої безпеки по містах воєводських. Я пригадую, що попередня влада це згортала, ці речі, обмежувала бюджет. Тепер по спрощеній процедурі люди, які працювали в спецслужбах, можуть до них повернутися. І особливо ці локальні всі осередки, особливо на східній і північній стіні Польщі, біля кордону з Кролевицькою областю і з Білорусією, і з Україною, вони займалися якраз розслідуванням російських злочинів. Ну і ще до того досить серйозне рішення Сікорського Радослава, який сказав, що обмежуємо російським дипломатам пересування по Польщі, тому що що вони теж беруть участь в тих процесах. Власне, я хотіла запитати ось про це обмеження на пересування працівників російського посольства по польській території. А як це буде виглядати, і чи це стосується абсолютно усіх працівників, чи за ними буде вестися якісь стеження? Ну як вони будуть стежити за тим, куди вони і як пересуваються? Чи їм треба буде брати представникам ось цього російського посольства якісь спеціальні перепустки чи дозволи? Я думаю, що будемо вимагати від них детальних рапортів, де вони пересуваються. Як вони пересуваються, звісно, за ними будуть стежити відповідні служби. Як вони будуть порушувати ці закони, ну, то будемо діяти тоді більш жорстоко. Навіть до таких моментів, що будемо видаляти з території Польщі тих людей. І зрозумів, що майже кожен російський дипломат – це агентура, тому тут не наші служби теж мають деякі речі досить добре розпознані. Я пригадую, що ми неплідно співпрацюємо з розвідками і службами інших країн. Я пригадую прекрасну співпрацю з Чеською Республікою, від якої ми багато чого цікавого останньо дістали на темат, власне, нашого подвір'я в Польщі і наших, я би це сказав, громадян, які співпрацюють з Російською Федерацією. Чехи нам надали дуже цікаві інформації, а звісно, вони не самі тут працюють, тут ще є і американська розвідка, британці, деякі країни Євросоюзу. Я не буду казати про Німеччину, бо там свої проблеми, вони мають величезні проблеми, їх спецслужби спаралізовані, там є хіба з 10 інституцій, які контролюють спецслужби, тобто витік інформації звідси є досить серйозним. І німці самі думають тепер, як реформувати свою систему безпеки.
Ну, але суттєво це ми вже бачимо. Ну і ви ж кожен, хто спостерігає трошки за Польщею, бачить, що нема дня, щоб не з'являлися інформації про російські спецслужби в Польщі, в польському політикумі, в польській культурі, про російські наративи і так далі. Так далі. Те, що такі люди, як я писав, це 8-10 років тому, сьогодні це виходить на світло. Ну, пізно, пізно. Ну, але краще пізно, як зовсім. Це Росія, я думаю, сама палить свою агентуру емоційними своїми такими дурними вкидами, як палювання, там якісь там склади чи сміттєзвалищ в Польщі. Вони самі себе палять, а могли би це робити набагато більш тонько. Ну, але це Росія, вона завжди б'ють сукерю просто, щоб бити. Ну і в той спосіб спалюється. А служби мають діяти тонько, і тоді вони успішні. Так, але знову ж таки, ми бачимо, що зараз Росія вербує людей, ну, скажімо так, простих робітників, так, але немає. Або, можливо, у вас є абсолютно впевненість в тому, що немає зараз російських шпигунів, там, наприклад, в Сеймі, в судах, тому що, знову ж таки, один з останніх випадків, коли польський суддя виїхав до Білорусі, ну, він такий кричущий. Чи якось проводиться зараз перевірка ось довкола президента Дуди в Сеймі? Чи відбуваються якісь перевірки в політикумі польському? Є, звісно, ці перевірки, тому що Туск скликав слідчу комісію. Вона при уряді, вона не парламентська комісія, яка буде розслідувати чи теж бадати, перевіряти всі зв'язки політиків, суддів і всіх інших з польським політикумом. А також я пригадую, що мова, вертаємося до судді, бо ви порушили досить цікаву тему. В нас теж є деякі величезні недоліки тому в законі. Дивіться, суддя, який той Шмидт, який втік на Білорусь, попросив політичного захисту. Це людина, яка так насправді приймала рішення, даваючи людям доступ до тайних інформацій, чи доступ до тайних інформацій. А сама не мала такої перевірки, не перейшла тої процедури. І в Польщі виявилося, що ми маємо 15 тисяч суддів, які можуть приймати такі рішення, але самих їх ніхто не перевіряє. Ну це теж недопустимо, бо людина, по-перше, приймає рішення, а може, бо як вона агент, то може просто блокувати тим, які серйозні люди можуть боротися з Росією. Це перше. Друге, вона може надавати агентурі доступ до тайних інформацій. Третє, вона сама може витягати, виносити всі дані вразливі про людей. А я пригадую, що тут реально перевіряється все. Чи у тебе є коханка, які у тебе склонності до налогів, чи ти любиш хазарт, чи не любиш, де ти буваєш, з ким ти зустрічаєшся. То, ну, реально це ти мусиш виписати все як на святій сповіді, навіть більше. Ну, родина про тебе багато чого не знає, те, що ти мусиш написати в тих анкетах. Mm-hmm. І ці інформації проте можна використати спецслужбами. Ну, тобто це величезна люка в нашій безпеці. Це просто діра страшна, і над тим тепер йдуть роботи, як це закрити. Щоб ці люди, які вирішують, дають дати, надати чи не надати доступ до інформації, в який спосіб ми це будемо обмежувати. Mm-hmm. Зрозуміло. Ну і власне хочу з вами, у нас буквально 2 хвилини, але не можу не запитати. Ось сьогодні з'явилася новина, що Байден таки дав дозвіл Україні бити американською зброєю по території Росії, але так, щоб недалеко від Харкова. І знаю, що Польща не накладала обмеження на застосування переданої Україні зброї за межами української території. Про це сказав міністр оборони Польщі Цезарій Томчик в інтерв'ю Радіо Зет. І відповідаючи на запитання, чи може польська військова техніка, передана Україні, використовуватися на територію Росії, він
він сказав, що українці можуть воювати так, як хочуть. А чи справді це питання викликало дискусії в Польщі? Тому що, ну, мені вважається, що були різні ставлення до українського зерна, до українців загалом, але от щодо зброї і щодо Росії, мені здається, там дискусій не було. Дивіться, тут не було жодної такої дискусії. У нас дискусія була в іншій. По-перше, ми не надали такої зброї, не маємо такої зброї, як балістичні ракети або хоча б крилаті ракети. Mm-hmm. Це по-перше. Це все, що ми можемо, це просто амуніція 155-го калібру. І все. Я знаю, що наші круті системи протиповітряної оборони, але ці такі, ну, мобільні, досить себе файно показали в Україні. Ну, тільки це. Але ну, тут у нас проблем немає. Проблема є в чомусь іншому. Я вже давно про це кажу, що Польща має бути учасником закриття неба на Західній Україні і там збивати ракети. От це про це йде дискусія. А тут проблем нема. Тому нема проблеми, тому що ми і не надали, бо самі не маємо такій зброї, щоб, не знаю, на 200-300 кілометрів українці могли бити зі своєї території по території Росії. Тобто тут не було розмови на це. Ну, принаймні, чудово те, що ось ця дискусія, про яку ви щойно згадали, та про те, що Польща може очистити небо над заходом нашої країни, вона триває, це вже дуже добре. Це означає, що, можливо, будуть якісь поступки. Ну, принаймні, з нашого досвіду, коли починаються якісь дискусії, спочатку заборона повна, потім дискусія, потім хтось на когось впливає, це означає, що все ж таки буде позитивне рішення. Дякую вам, Марек Сіранд, польський політолог та журналіст, був разом із нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.